Голова Млиновецької ОТГ Василь Пихальський розповідає, їхню громаду, яка утворилася 22 грудня минулого року, хочуть ліквідувати як самостійну адміністративно-територіальну одиницю. Нам дали утворити громаду. Дайте запрацювати, щоб люди на місцях відчули, що це таке децентралізація. Проте тої можливості нам не надають, і це основною з проблем, що не дослухаються до думки самої громади. Усі були за, щоб створити громаду, нехай буде невеличка громада, але щоб ми відчували, що ми є, що ми люди, що ми не забуті, розумієте, ми спроможні. Я була присутня на сесії, затвердила, тут виходить знову, що змінилася думка. Чому міняється думка відносно тільки Млиновецької громади? Тоді в той час затверджували ще дві громади, ті вже спокійно діють, а нам виходить, що не дієспособні. То нам вставляли палки в колеса вже давно, і зборів давно руки потирає на наші гроші, бо тому що в нас в громаді гроші є. Вони хочуть просто скористатися нашими грошима. Ми з таким радикально не згодні, і ми будемо проти, будемо боротися до останнього. Депутат селищної ради Ігор Дорош каже, якщо до думки жителів громади не прислухаються, організовуватимуть акції протесту. По території нашої громади проходить різна дорога, дорога міжнародного значення. Будемо перекривали, будемо привертати до себе увагу, щоб вони прислухалися до нашої думки, щоб ми не, щоб верху не рішали за нас. Млиновецьку громаду доєднають до Зборівської ОТГ. Про це сьогодні повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Каже, про це йшлося на нараді в Міністерстві розвитку громад та територій України. Представники Мінрегіону, Кабінету міністрів, Верховної ради, профільного комітету зробили зауваження, рекомендації про те, що Млиновецька ОТГ не відповідає методиці формування спроможних громад. Тобто її показники є, в першу чергу, по чисельності є досить малі і немає перспектив до розширення цієї громади. Якщо подивитися на мапу, то Млиновецька ОТГ – таке п'ятно посередині вже створеної діючої Зборівської ОТГ. І по логіці дій не може якась одна ОТГ діяти всередині великої іншої об'єднаної громади. Ще інших варіантів немає. Тобто, і якщо взяти методику, то першочергове право на створення об'єднаних громад мають міста обласного значення і міста, які є районними центрами. Зборів як місто районний центр фактично має першочергове право на утворення об'єднаної громади. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.